Українська влада починає боротьбу із рейдерством. В.О. президента Олександр Турчинов доручив главі своєї адміністрації зібрати інформацію про рейдерські захоплення підприємств, незаконне позбавлення прав власності із використанням судів. Також створять робочу групу із представників влади, правоохоронців, народних депутатів, громадськості та експертів. Крім того, Генпрокуратура має посилено контролювати дотримання законів у сфері господарювання.